Сотні кілометрів доріг, 36 збудованих та реконструйованих об'єктів. Такі результати 21-го року великого будівництва на Тернопільщині. На програму президента на Тернопілі витратили понад 10 мільярдів гривень. Частина з них пішла на 6 навчальних закладів. Це дитсадок у Підгородньому, школа номер 2 у Хоросткові, гімназія у Шумську, школи у селі Старий Тараш, у Козівській громаді та у Великому Глибочку. Вони вже повністю оновлені, забезпечені інклюзивністю та приймають дітей. 568 учнів мають можливість навчатися зараз в новій відреконструйованій школі. Так, цей ремонт тривав понад 3 роки практично, але ця школа модернізована. Якщо б ми могли поставити було і стало, ви побачили це реальну картину. Школа, яка була до того, і школа, яка стала однією практично з найкращих в цьому регіоні, Великий Глибочок. НБК 409 учнів навчається, це капітальний ремонт. Важливо тут, що це йшло по програмі «Велике будівництво» і також використовуючи кошти спроможної школи. І до 1 вересня діти мали можливість вже навчатися в такій прекрасній, чудовій, оновленій школі. Перший ЦНАП облаштували у Ланівцях. До того ж виділяли кошти і на медицину. А це 6 приймальних відділень у Тернополі, Кременці, Чорткові та 15 сільських амбулаторій, які автоматично стали центрами вакцинацій. Окрім цього, закупили 6 рентгенапаратів, КТ та УЗД. Чортків з частковою добудовою теж відповідно була реконструкція проведена лікарні, і вони мали можливість невідкладну допомогу зразу ж таки завести в це приймальне відділення. Щодо амбулаторій, я можу назвати це село Ангелівка, це Базаринці, це Бурсуки, це Вишгородок, це Почапинці, це Зубрець, це Куряни, Оришківці, Старе місто, Скорики, Стриганці. І якщо ви побачили, це 15 амбулаторій, які збудовані з нуля. Прозвітував голова ОДА і про реконструкцію спортивних та культурних об'єктів. Зокрема, водна арена, спортивний комплекс, мультифункціональні майданчики, стадіони. До того ж, 3 замки Тернопільщини потрапили під велику реставрацію. Бережана спортивний комплекс – це новий плавальний басейн. Це дійсно об'єкт, який колись давним-давно хтось починав будувати, так і забули. Ми взяли цей об'єкт і неможливо, щоб залишалося недобудованим. Збудували практично за рік часу оцей об'єкт. Велике будівництво пам'ятки архітектури. Загалом ми 3 об'єкти в цьому році в програмі «Велика реставрація» використовували. Це бачимо Чортківський замок, відповідно було ще Бережанський замок і Вишнівецький замок, де відповідно проводилася програма по реконструкції. Окремий пункт відновлення доріг – 277 кілометрів державних та 107 місцевих доріг на Тернопільщині. Оновили понад 66 кілометрів траси М-30 або ж дороги єдності, які проходить 11 областями. Збудували та оновили 24 мости. Це міст в Лисівцях, який відкритий і дає можливість людям рухатись по нормальній дорозі. Це двохлінова розв'язка в Гаївський міст, як ми називаємо в Тернополі. Це загалом один з найбільших об'єктів, напевно, на території Західної України. І це дійсно є прорив, тому що це була багаторічна проблема для тернополян і тих, хто подорожував через Тернопіль. Загалом, завдяки програмі «Велике будівництво» в Україні протягом 21-го року збудували 68 шкіл, 237 сільських амбулаторій, відновили понад 5 тисяч кілометрів доріг та надали близько сотні тисяч робочих місць.